друзі, цього року завдання зміцнення обороноздатності ми вирішували без проведення мобілізації. 4, 5 і 6 чергу ми демобілізували. Українські воїни повернулися додому, до мирного життя, до рідних, близьких і зараз вдома зустрічають Новий рік. Замість 7, 8 та 9 хвиль укладено майже 70 тисяч контрактів добровольців, які добровольно дописалися до лав Збройних сил. І зауважу, що лише завдяки мінським домовленостям ми виграли час для переведення армії на професійну основу, для її озброєння, доозброєння та переозброєння. Оборонно-безпековий сектор України зараз витрачає 5% валового внутрішнього продукту і безпосередньо на Збройні сили України більше 3%. Але попри це ми змогли підняти мінімальну заробітну платню для всіх українців вдвічі. І це станеться вже з 1 січня. Але я хотів би наголосити ще декілька важливих тез про зарплату, про грошове забезпечення військових. Сьогодні я дав доручення міністру оборони підняти доплати, які отримують військовослужбовці, які знаходяться на першій лінії, лінії зіткнення, до 6 тисяч гривень. І тим військовослужбовцям, які знаходяться на другій лінії, до 2400 гривень. І впевнений в тому, що ми маємо створювати і фінансову, матеріальну мотивацію для того, щоб надійно були захищені і забезпечені українські військовослужбовці. Впевнений в тому, що зараз ми маємо витрачати гроші українських платників податків, гроші української держави, в першу чергу, на те, щоб забезпечити надійну оборонну здатність. Можу наголосити, що зараз, коли мінімальна заробітна платня складає 3200 гривень вже з 1 січня, це точно набагато краще, ніж 1450, які виплачувалися в листопаді, і 1600, які виплачувалися в грудні. Нового року ми підвищуємо заробітну платню вчителям, лікарям. У 2017 році буде виділено безпрецедентні кошти на ремонт і будівництво доріг. Продовжується децентралізація, перерозподіл ресурсів на користь місцевих громад. Від затягування пасків ми переходимо до поступового підвищення доходів різних верств нашого суспільства. Є обережні підстави вважати, що найважче в соціально-економічній сфері нарешті вже позаду. Економіка пережила шок від воєнних дій і не менш агресивного закриття Росією свого ринку для наших товарів. Рівно як і шляхів для їхнього експорту в треті країни, перекривши нам транзит. Це була справжня торгівельна транзитна блокада, яка завдала потужного удару по рівню життя українців. Ми вистояли і адаптувалися до нових умов. Нам вдалося відновити зростання. Але дякувати в цій ситуації треба насамперед народу України за те, що люди з розумінням поставилися до об'єктивних труднощів.